Вирішити проблеми житлово-комунального господарства через створення ще одного контролюючого органу – Державної житлово-комунальної інспекції. Відповідні законопроекти наразі зареєстровані у парламенті. Автори переконують, через створення інспекції вдасться вирішити проблеми проведення капітальних ремонтів застарілого житлового фонду. Однак експерти з такою думкою не згодні. Проблема дійсно існує. Однак створення Держжитлокомунінспекції її не вирішить. Справа в тому, що в ціну послуги з управління багатоквартирним будинком не включається проведення капітальних ремонтів. Таким чином перевірки управителів або ОСББ не можуть вплинути на проведення капітальних ремонтів. Адже це рішення ухвалюють не вони, а безпосередньо співвласники будинку. Тоді за логікою контролювати потрібно саме їх. Однак перевірки і штрафування співвласників багатоквартирного будинку навряд чи сприятимуть збільшенню кількості капітальних ремонтів. А тому більш доцільно було б направити кошти, передбачені на створення інспекції, безпосередньо на капремонти, а не на контроль за періодичністю їх проведення. Також у законопроєктах йдеться про те, що в Україні існує лише держорган, який формує державну політику у цій сфері, а відповідального за реалізацію немає. Проте юристи й тут переконують, що це не так. Проаналізувавши запропоновані депутатами законопроекти, можна зробити висновок, що створення ще одного держоргану ніяк не вирішить проблеми неякісних комунальних послуг. Натомість гарантовано призведе до додаткового навантаження на бюджет. З огляду на активну підтримку законопроєктів з боку профільного міністерства та народних депутатів, існує вірогідність, що вони можуть бути ухвалені вже найближчим часом. Володимир Петров, Анастасія Іванчук та Євген Борщевський. Харківські звістя.